2012 рік проголошено роком вшанування поета-романтика Михайла Петренка. У зв'язку з цим Слов'янську провели ряд заходів, присвячених пам'яті видатного земляка та його творчості. Один з них – регіональна літературно-краєзнавча конференція «Постать Михайла Петренка у культурному просторі рідного краю». Конференція проходила на базі Донбаського державного педагогічного університету, а підтримали її не лише міська рада, а й обласна державна адміністрація. Така пам'ять людей, які настільки залюблені в своє місто, настільки залюблені в Слов'янщину і стільки зробили для того, щоб показати, якою вона є, що це просто достойне і, знаєте, і похвали, і того, щоб наслідування для інших міст області. Для участі в конференції запросили студентів, учнів шкіл та всіх небайдужих до творчості Михайла Петренка для того, аби розповісти про слов'янця, який став класиком українського романтизму 19 століття. Його вітчини «Доля», багатьом відомо як «Дивлюся на небо» та «Взяв би я бандуру», давно набули статусу народних пісень, а сам Михайло Петренко став почесною візитівкою Слов'янська. Весь рік ми з вами, починаючи з 1 січня, під цим гаслом проводимо всі заходи. Ми вшановуємо пам'ять нашого земляка. І сьогодні в цьому залі зібрались ті люди, хто дійсно весь рік працює в цьому напрямку. Це оголошений рік був міською радою. Усі читання, усі літературні заходи, все присвячується Петренкові. Олена Барабанова, яка розповідала на конференції про творчість Михайла Петренка, впевнена, цей поет гідний уваги. Не дивлячись на відносно невелику кількість поезій, вона дуже зворушлива і дуже мелодійна. Ми вирішили, що наш місцевий слов'янський автор гідний того, щоб його творчість вивчалася, досліджувалася. І в цілому, в результаті ми можемо сказати, що його твори дійсно варті уваги і варто виховувати нашу молодь саме на таких літературних творах. Перша конференція, присвячена Михайлу Петренку, відбулася. Присутні на ній не спеціалісти, зізнаються. Інформацію, яку вони почули на конференції, до цього не знали.